Если проводится разведка самолетами военной разведки, топографии, радиоэлектроники, любой вам военный, даже курсант третьего курса, скажет, что это готовится нечто. Для ерудиції це не робиться. Початок березня 2014-го. Крим уже окупований. Наступ російських військ на Донбас попереду. Але Євген Марчук уже прогнозує небезпеку і закликає владу вжити заходів. Це не суперздатність передбачати події, а роки досвіду і знань, завдяки яким його й називають інтелектуальною глибою. Марчук був першим головою СБУ і на руїнах старої КДБ будував нову службу, орієнтовану на західний досвід. У перший же місяць провів кадрову чистку. Мені пришлось уволити 17 генералів, руководителей всіх центральних відомств і обласних. Крім того, 1500 зразу вищого руководящого составу. Не раз пригадував, як його вразили і змінили документи про звірства радянської влади в архівах КДБ, які він мав розсекречувати. Я тоді відповідальний був за реабілітацію жертв політичних репресій. Я перший отримав доступ до архівів КДБ, зайшов прямо в архів, в приміщення архіву. Я дивувався багатьом дуже речам. У зв'язку з тим, що мені довелося подивитися матеріали і в архівах, він багатьох просто врятував від розправи радянської системи. Ця українськість була завжди з ним. Це він демонстрував і як прем'єр-міністр, і як секретар РНБО, і як міністр оборони. Саме він був на чолі спеціальної операції, яка зірвала російські зусилля по фактичній анексії Криму вже в ті давні єльцинські часи. Тоді, у 90-ті, підписали велику українсько-російську угоду, де східна сусідка визнавала недоторканність українських кордонів. Згодом, у 2000-х, завдяки Марчуку, Росії не вдалося побудувати дамбу в Керченській затоці до українського острова Тузла. А 99-го він боровся за посаду президента, кинувши виклик Кучмі. Олігархат в тому виді, в якому він є у нас зараз, його би не було. Людей багатих було б, як в будь-якій країні. Коли Кучма звільнив Марчука з посади очільника українського уряду, почався період формування цієї олігархічної держави, в якій ми з вами зараз живемо. Наступником Марчука на посаді українського прем'єр-міністра став Павло Лазаренко. Євген Марчук був першим прем'єром, який вільно говорив англійською. І першим, хто заявив, Україні потрібне НАТО. Про спільну роботу з ним пригадують колеги по тристоронній контактній групі в Мінську. Надзвичайно сучасний, знав різні іноземні мови, черпав інформацію з першоджерел. З ним можна було говорити про все. Був не диванним, а справжнім експертом в питаннях безпеки. Його жага до життя вражала. Він був єдиний з нашої маленької групи, який обійшов всі музеї Мінська. Літературні, історичні. Він сварив нас, ну от як так? Ви досі не були в музеї Янка Купали, ви маєте побачити цю екскурсію чудовою білоруською. Він записав нам цю екскурсію на свій мобільний і змусив нас її подивитися на своєму мобільному. А ще пригадують, літав до Мінська і тоді, коли йому це забороняли медики. Колись він їздив в Мінську групу на ці переговори, виснажливі, незрозумілі часто суспільство після важких операцій. Він певним чином себе спалив там. Він вважав, що потрібно інвестувати свою енергію, сили, знання в те, щоб українська позиція була захищеною, і робив все навіть в умовах, які могли призвести до цих наслідків, тому що в нього було досить слабке серце. Та попри це, до останнього спілкувався з журналістами, і навіть після того, як вийшов із ТКГ, переймався долею країни. Крок за кроком, терпляче відвоювати своє. Ірина Саєвич, Євген Школьник, 5-й канал.